Ми ж 100 разів пояснювали Угорщині, що це наші громадяни українські, вони навіть угорське походження мають, і корні угорські. І ми дуже схвально сприймаємо, що вони так сильно турбуються про наших громадян угорського походження, але насправді ми говоримо про те, що ми відстоюємо інтереси наших громадян. Дякуємо за допомогу і сприяння наших угорських партнерів і за турботу їх, але ми вирішимо з нашими громадянами питання, які належать до компетенції України. І оці, наскільки наші громадяни мають бути захищені, і наскільки ми розширюємо їх права або звужуємо, ми обов'язково будемо говорити з нашою громадою. Ми можемо іноді радитися з угорцями, але, в принципі, це наші громадяни. 100 разів їм про це нагадували. Ми пообіцяли, на додаток до тої статті, ми пообіцяли також і нашим угорським партнерам, що ми продовжимо застосування цього перехідного положення до 2023 року. Про що вони казали, що це от все і більше у нас претензій немає. Ми це зробили. Насправді, з'ясувалось, претензії нікуди не ділись. І ми спілкувалися, спілкуємося з НАТО, всіма ми усвідомлюємо, що угорці продовжують ту саму риторику, що от нічого не помінялося, ужас, все пропало. Ми рухаємось далі, ми продовжили цей термін. Ми розуміємо, що дітям треба дати особливо специфічних мовних груп. Ми вивчаємо досвід додатково, але ми сказали абсолютно чітко нашим угорським партнерам, що це абсолютно нереально і цього не буде. Щоб 100% був створений 100% конгломерат всередині України. Громадянин України має мати право і можливість спілкуватися з іншими, з органами влади і зайняти якусь позицію в цьому державі. Замикати в анклав, ми вважаємо, що це контрпотизм, і цього ніде не існує.